Зараз слово на виступ має народний депутат Сергій Шахов. Шановні українці, знову загострена ситуація з шахтарями. Напередодні канікул народні депутати проголосували за закон 8362, і підписаний цей закон був президентом. Вчасно, коли ми з Михайлом Валенцем, з незалежним профсоюзом були в Мирноградвугіллі, всі аплодували те, що все ж таки зарплата буде виплачена в розмірі 1,5 мільярда гривень. Але досі шахтарям не виплатили зарплату. Я зробив всі відповідні звернення до Генеральної прокуратури, ще до президента, до Верховної Ради, щоб негайно звернули увагу на непрофільного міністра, який є кишеньковим, міністр Насалик. Також всі накази на Кабміні, які давав йому прем'єр-міністр Гройсман, не були виконані. Всі гроші, які були направлені, 100 мільйонів гривень, перед Днем шахтаря, сам міністр вугільної промисловості використав в іншому напрямку. Ніколи ще не було такого, що шахтарі на День шахтаря не могли відсвяткувати і саме в цьому році не отримали заробітну плату. Жахлива ситуація, тому що сім'ї не отримують зарплату вже 5 місяців. Два дні вже стоїть Нововолинська 9-та шахта. Мирноградвугілля не отримали зарплату. Селідоввугілля не отримали зарплату. Лисичанськвугілля. Шахтарів, які страйкували, сьогодні переслідують. Якийсь генерал вугілля Лисичанського, це Кисельов, і також я зробив відповідні заяви, щоб він був покараний відповідно до закону, стаття 175, за невиплату зарплати від 3 до 5 років тюрми. Але справа не в тому. Справа в тому, що може бути вибух всередині соціальний. Шахтарі можуть прийти всі саме в Київ, і повірте, що це буде вже не 93-й рік. Тому я сьогодні звертаюся і до президента, звертаюся до парламенту негайно включитися в ситуацію і вирішити питання по заробітних платах шахтарям. І також сьогодні подивитися на розвиток вугільної промисловості. Саме через вугільну промисловість, через чорне золото може наповнюватися економіка нашої держави в розмірі 5-8% до ВВП. Це шалені прибутки для держави, якщо саме ми будемо розвивати нашу державу в вугільній галузі, а не давати сьогодні можливість завозити контрабандою вугілля з Російської Федерації, з Африки та Америки. Чому сьогодні африканське вугілля купується, заздалегідь сплачуються гроші, американське та російське, та також з окупованих територій везеться в Україну, а наші шахтарі сьогодні голодують і сидять без грошей? Чому сьогодні сім'ї знаходяться в скруті шахтарській? Чому сьогодні діти на 1 вересня пішли в старих чоботах? Да тому, що сьогодні Кабміну начхати. Наш край вимагає негайного звіту Кабінету міністрів за 2,5 роки. І наш край вимагає негайного повністю аудиту всієї вугільної промисловості. Дати державні гарантії інвесторам, які готові вкладати гроші в вугільну промисловість, і дати вугілля на гора. У нас достатньо вугілля в державі, через яке можна все ж таки не тільки олігархам з тієї ложі Кабінету міністрів наповнюють вони грошима людськими кармани, а навпаки знизити і собівартість електроенергії, дати можливість розвитку енергетичної галузі, якщо цього б захотіли Кабінет міністрів. Також ми наполягаємо після звіту розпуску Кабінету міністрів і не випустити жодного міністру з країни, поки вони не будуть відповідати за те, що скоїли в нашій державі. Дякую.